Саме так у фоє головної культурної будівлі «Прилуг», надаючи колорити майбутньому вечору, зустрічав гостей народний аматорський ансамбль української пісні «Калина». Міський фестиваль народної творчості «Пісні над Удоєм» продовжує радувати прилуцького глядача. Відтак, ввечері 27 травня у рамках фестивалю свій творчий звіт представляли колективи художньої самодіяльності Прилуцького міського будинку культури. Про 26 номерів культурного вечора стисло розповіла начальник відділу культури та туризму Прилуцької міської ради. Сьогодні ми побачимо справжнє дійство народної творчості, адже міський будинок культури має 13 колективів зі званням «Народний» та «Зразковий», і всіх сьогодні можна буде побачити у програмі. Програма насичена, будуть народні пісні, естрадні пісні, народні танці, естрадні танці, фольклор, гумор і дуже багато чого цікавого. Катерина Мовчан також звернула увагу на виставку творчих досягнень колективів. Вони демонстрували свої напрацювання, що здобули протягом року. Після тотального локдауну прилуцькі таланти нарешті можуть демонструвати свої здобутки наживо, зауважила культурознавиня та презентувала артистів. Це колективи всі наші, місцеві. До складу колективів входять люди різного віку, тобто від найменших і до найстарших. Найстарші у нас представники в колективі «Калина», а найменші у театрі хореографічної мініатюри «Апломб». Це всі прилучани, які люблять мистецтво. Завіса піднімається, концерт починається. Глядачі у передчутті фурору. Прилуцькі таланти наживо демонструють свої здобутки, набуті протягом року. Про те, що вечір обіцяє бути насиченим і незабутнім, зрозуміли і журналісти телеканалу «Прилуки». Потрапивши за куліси, нам вдалося поспілкуватися з артистами та відчути їх емоції. Звісно, це дуже класно, що ми знову повертаємось до нормального життя і почались концерти, виступи. Всі можуть, дітки, всі дорослі, ми знову вертаємося до наших концертів. Від можливості знову повернутися на сцену радіють всі без винятку – колективи, солісти, музиканти. Дуже раді, дуже гарно. Нарешті закінчилися карантинні обмеження, ми зможемо подарувати свою творчість усім глядачам, гостям міста, жителям міста. Ми дуже щасливі від цього. Народний самодіяльний ансамбль «Прилучанка». Дякую. Ми дійсно раді, тому як дуже давно ми не виступали, і, мабуть, ми в передчутті вже, щоб вийти на сцену і подарувати людям радість. Хочеться надати людям свою 100% емоцію і нашталт повернути собі. Приходьте на наші концерти, ми будемо дуже раді для вас виконувати все, що ми знаємо, і дарувати вам свої емоції. Запрошуємо до будинку культури. Ми нарешті дочекалися, щоб нести радість в серця людей. За наймолодших же талантів говорять батьки. Безперечно, ми дуже задоволені тим, що проводиться такий захід. Ми його чекали майже рік, і діти старанно готувалися, і нарешті ми маємо можливість показати, що ми вміємо робити. Звичайно, хвилюємось. Для дітей це нам адреналін, а для нас це хвилювання, щоб у них все вдалося, щоб вони не розчарувалися і були тільки задоволені і щасливі від того, що беруть участь у концерті. Тож, сподіваємось, що місцеві таланти будуть й надалі радувати своїми виступами глядачів як з Прилуг, так і з усієї України.